your drug addict, don't you? 88 квадрат. Раз, два, три. Я завжди буду гоутом, я люблю косячий сир. Я не мандрівник, але дуже люблю тріп. Щоб задовольнити себе, я воркаю вікенд вік. Кажу їй, у мене фудфетиш, вона не розуміє надір. Як я пакую цей біт, бля, це рілі фентесті. Я не кидав в неї палку, тому в мене акні скрізь. Обкаю, що він репер, кажу йому, я чу це міф. Цей трек не почують оби, але почують мої хоумі. Ми не опинимось за ґратами, бро, ми курим оксі. Допоміг однокласниці завдання, вона кричала fuck me. Скинув сніпет в телеграм, вони відразу ask me. Роблю великі тяги, мій наставник Ігор Мирний. У мене пубертат, а мій оп, це бублик з діркою. Пам'ятаю, як мій бролик не заколов учителя винтою. Хотів провчити училку, тому кинув її вірусівкою. Не бачу свого тексту, моє лице закрила фітаті. Бро, вони так стонали. У мене одна мрія, щоб не чути бисер МК Свага. Якщо він зробить десь на мене, бля, я не буду відповідати. Видали канал, зробив всім добре, будь людиною. При біфі зі мною, ти захлебнешся слиною. Цей трек робився довго, а ти чуєш це одна хвилиною. Якби у мене був бітмар, я б зробив це за хвилину, бро. Окей, хватить. На сьогодні вже. Йо, пока.